Відкритий простір в форматі мережі лабораторії FabLab сьогодні презентували на базі Національного університету «Запорізька політехніка». Відкриття технохабу відбулося у рамках святкування 50-річчя кафедри інформаційних технологій, електронних засобів вишу. Представники компаній-партнерів створення технохаб надали можливість молодим спеціалістам працювати на 6 технологічних стендах, загальна вартість котрих становить 400 тисяч гривень. Основні напрямки роботи – вільного простору, розробка систем промислової автоматизації, адаптивні технології та 3D-моделювання, проєктування електронних пристроїв та виготовлення їхніх прототипів. Це найсучасніший підхід, і я так розумію, що для наших студентів, для молоді, навіть і для старших школярів, так звані технохаби – це те, що є сучасним. Це працевлаштування, це майбутнє, це дійсно вирішення інженерних завдань на найсучаснішому рівні. Ми розуміємо сьогодні, що автоматизація в нашій житті війшла повсімісно. Ми розуміємо сьогодні, що автоматизація у наше життя увійшла повсюдно, тому важливо вчитися і з цим правильно працювати, працювати швидко, правильно готувати інформацію, враховуючи практичні помилки. Студенти можуть на цих стендах моделювати роботу різного обладнання, програмувати контролери і досягати більш якісного рівня у навчанні.